Дякую. Будь ласка, питання. Доброго дня. Тимофій Вадіка, голова правління «Батьки за вакцинацію». У мене таке питання. Що, яке ставлення уряду і ваше до міжнародних закупівель і лікарських засобів і вакцин? Я вважаю, що система закупівель ліків, яка існувала в країні, вона була дуже закритою, дуже корумпованою. Наш уряд зробив достатньо важливі кроки, які не вдавалося зробити за 25 років нашої незалежності. Щодо дерегуляції ринку ліків, я думаю, що ви про це знаєте. І ми спростили ряд механізмів, які дозволяли виходити на ринок України світовим виробникам, якісним світовим виробникам, тому що ринок завжди був закритим і дуже монополізованим. Далі наступна позиція – це державні закупівлі. Державні закупівлі відбувались, чому всі боролись за Міністерство охорони здоров'я завжди. Не для того, щоб робити якісну зміну і реформу самої системи охорони здоров'я, а для того, щоб контролювати державні закупівлі. Що зробила Україна? Ми взяли і сказали, що ми передамо закупівлі ліків за державні кошти загальновідомим світовим міжнародним організаціям. От сьогодні можу точно вам сказати, що ми з цього шляху не зійдемо. Це єдиний правильний на сьогоднішній день антикорупційний крок, який не дозволить красти гроші на закупівлі ліків для українців. Натомість у 2017 році ми передбачили на 2 мільярда збільшення фінансування на закупівлю ліків. Тобто 5,9 мільярда гривень ми направляємо сьогодні на закупівлю ліків для стаціонарних хворих. До речі, з 1 квітня ми запускаємо процес реімбурсації, тобто компенсації вартості для хронічних хворих. Це теж буде наш внесок в здоров'я і життя українських громадян. Хочу вам сказати те, яка у мене є інформація. Я знаю, що на даний момент розробляється дуже серйозна програма дискредитації в публічній свідомості системи державних закупівель. Я знаю про те, що на сьогоднішній день є ті, хто звертаються в різноманітні піар-агентства для того, щоб замовити дискредитаційну кампанію проти публічних закупівель в співпраці з міжнародними організаціями. Я вважаю, що до цього причетні ті, хто завжди монополізував ринок, і ті, хто мав відношення до всіх корупційних обороток в сфері державних закупівель. Дякую.